пошуку. Це потреба оформлення поїздних документів, давання багажу, тощо. Можна ще Шановні пасажири, метою запобігання поширенню коронавірусної інфекції звертаємо вашу увагу на необхідності використання під час подорожі захисної маски. Як поїздити? Виспались, не виспались? Я думаю, що мало все ж таки запросити і мало б поспілкуватися, і я також хотів поспілкуватися з Разумковим перед тим, як приймати рішення. Щодо програми, ми бачили, знаєте, таку програму, де перебільшено кавабрейки, сніданки, обіди, вечері, але суто, що ви будете робити ці два дні, не пропустимо. Чи вам вже більше інформації говорили? Поки що, окрім програми, я також не бачив іншої інформації, тому подивимося. А ви якось готувалися до цієї зустрічі, там підсумки робили, програми, чи ви просто приїхали і як буде так буде? Ну, у нас є внутрішні питання, які мають бути вирішені організаційні, і подивимося. Можливо, будуть кадрові питання. А внутрішні організаційні це готелі, закладки? Як працювати має фракція, мають вирішуватися питання і так далі. Ну, тобто це внутрішні питання фракції. Зараз фракція якось так працює? Ну, зараз фракція працює нормально, але внутрішні питання все одно залишаються організаційні. Ще у мережі ми тепер знаємо, що пан Баканов буде на зустрічі з силовиків, хто ще буде присутній, окрім президента. Ну, якщо можливо буде пані Венедіктова. Її запрошую. З інших мені не відомо. Будете говорити про відставку? Я не знаю, про що ми будемо говорити, але можливо кадрові питання будуть. А дозвольте уточнити, тобто не ви бронювали собі номер, а це займалося з прислуги народу? А це займалося секретаріат фракції, займається поселенням, але ми самі за себе платили.